О 10-й ранку біля будинку ритуальних подій збираються друзі, родичі та бойові побратими. Павло займався боксом разом з Олександром. Хлопець розповідає, військовий, на кілька років за нього старший, завжди підтримував та допомагав у спорті. Знаю цю людину як вольовиту, людина сильна, людина здібна. Красава Саня, Саня воїн, Саня пішов в армію, Саня захищав нашу батьківщину. Хороші спогади, він багато чого нас навчив. Здібний був боксер. Василь Довгань – бойовий побратим Олександра. У 2014 році разом воювали на Сході в складі 8-го полку спецоперацій. Згадує його як енергійну та життєрадісну людину. Був серед нас самий молодший хлопець. Хороший спортсмен, життєрадісний, був веселий завжди. Такий енергійний, дуже життєрадісна людина була. Завжди любив. Коли в нього не було ніякої печалі, завжди підтримував побратимів своїх. На початку війни ми так його берегли, ще в бій не брали з собою. Василь Довгань згадує ще одного загиблого побратима – Олександра Мандибуру зі Староконстянтинова, який служив із ними у 8-му полку. Каже, з Олександром Фариною вони були друзями. Вони були двоє товаришами, самими молодшими. Він, Мандибура, був Староконстянтинова. Мандибура погиб у 2015 році. Олександр Вод. Юрій Рибак, начальник штабу громадського формування «Подільська Січ», розповідає, Олександр долучився до них після служби у 8-му полку. Після демобілізації він вступив у громадське формування і брав участь в охороні громадського порядку на території нашого міста. Він був справжнім патріотом, не міг бачити, що робиться, переживав всім серцем. Підписав контракт, потрапив у 128-му бригаду. Юрій Рибак додає, Олександр Фарина отримав поранення під кінець служби, коли мав демобілізуватися у квітні цього року. Олександра Фарину поховали у Хмельницькому на Алеї Слави, що на кладовищі у мікрорайоні Ракове. Діана Колесник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.